внук заходив в квартиру і такий кричить: Діда, а ти що дивишся? Історичний фільм, я дивлюсь. Дід, так це ж порно. Для тебе порно, для мене вже історія. Зустрічаються кум з кумою перед новорічним карнавалом. Каже: о, кум, здоров! Кума така питає: а ким ти будеш на карнавал новорічний? Кум каже: буду Шреком. А ти бачиш, такий кругленький, похожий на Шрека, і вуха у мене такі дебелі. А вона така: а ти маску купив? Та поки ні. А ти ким будеш? Вона: а я буду красунею. А ти маску купила? Доктор, поможіть мені, що так кашель не проходить. Я вже все пив. А травками пробували лічити? Пробував. Ржу як долбанутий, все одно кашляє.